Віталія Рогачишин – майбутній вчитель фізкультури. Дівчина навчається на 4-му курсі педагогічного університету. Її мрія – працювати за спеціальністю. Проте чи зможе відразу після навчання знайти роботу, Віталія не знає. Ну, якщо поступив і вже знаєш, що є місце, то легко, а як не знаєш, ще куди. Таких, як Віталія Рогачишин, у Тернопільській області сотні. Щороку лише Тернопільський національний педагогічний університет випускає близько 1000 вчителів різних спеціальностей. У 2012 році випускників було 959, 279 платників та 680 держбюджетників. З них 460, а це 68%, працевлаштовано. У зв'язку з цим ми вже цього року направили усі обласні відділи і в тому числі районні відділи освіти запити з проханням про те, що вони наших студентів вже в подальшому дали перше робоче місце і, скажімо, сприяли працевлаштуванню. Це десь в середньому вийшло біля 550 таких листів. Вже на сьогоднішній день нам приходять відповіді, які районні відділи і міські дають нам згоду про те, що вони, скажімо, потребують нашого студента і будуть брати для постійного місця роботи. В Тернопільській області проблема працевлаштування за спеціальністю стоїть гостро, кажуть у педагогічному університеті. Проте інші регіони України педагогів потребують. Зокрема, тернопільських випускників чекають у Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях, а також у Криму. Ми, направляючи студента в конкретне місце чи в конкретний район, чи в те ж саме село, ми стараємося і співпрацюючи з районними відділами освіти, будемо забезпечувати його і житлом. Тобто це буде, скажімо, свого роду соціальний пакет для того, щоб він міг, працюючи, мати певне місце і проживання. Тим часом в обласному управлінні освіти кажуть, проблема першого робочого місця залишається відкритою. Крім того, більше 30% лише педагогів працює на неповну ставку, а 14% вчителів на Тернопільщині – пенсіонери. Звільнити з роботи пенсіонера, а на його місце взяти молодого спеціаліста і тим самим вирішити проблему першого робочого місця – держава не має права. Іван Запорожан тим часом радить не втрачати оптимізму і зосередити увагу на якості освіти. В обласному у центрі зайнятості кажуть, минулого року у них було лише 450 вакансій вчителів середньої школи, 220 вчителів початкових класів та 100 вакансій вихователів, тоді як на обліку працівників таких спеціальностей стояло вдвічі більше.